Добрий вечір. Тема дня на Суспільному. Ми з Оксаною Фіновською працюємо для вас наживо. 195 додаткових мільйонів гривень на медицину Хмельниччини. Це левова частка капітальних видатків, розподілених сьогодні на позачерговій сесії Хмельницької обласної ради. На сесії була наша колега Світлана Поробок. Подивимося її сюжет, а після познайомимося з нашими експертами. Внесення змін до обласного бюджету області на 2019 рік Михайло Загородний пропонує голосувати пакетом. За його словами, всі питання депутати узгодили на постійних комісіях. Голосування показує, проти не голосував ніхто, 8 депутатів утрималися, решта – за. Утрималися 8 депутатів обласної фракції політичної сили «Свобода». Сьогодні депутати обласної ради на пленарному засіданні 24-ї позачергової сесії обласної ради розподіляли понад 360 мільйонів гривень. Це на капітальні видатки. Розподілені понад 350 мільйонів – це не тільки гроші з обласного бюджету. Більшість – цільові надходження на медицину чи освіту, державні субвенції, їхні залишки з минулого року. Із них на програму «Питна вода» виділили 40 мільйонів. Обласний онкодиспансер отримав майже 8 мільйонів гривень. Голова постійної комісії з питань бюджету продовжує. Обласна дитяча лікарня, ми виділили 44 мільйони. Дитячу лікарню, яка сьогодні є, не на нове будівництво, а на капітальний ремонт, знову більше 5 мільйонів виділено. На обласну лікарню, яка знаходиться в тому, знаходиться 3,5 тільки на благоустрій. Виділили 16 мільйонів на центральні районні лікарні, абсолютно всі, по 800 тисяч. Директор департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації Яків Цуглевич розповідає, що мають придбати медикам області за ці гроші і що побудувати. Починає з обласної дитячої лікарні. Вже є 3 поверхи побудовано, і сьогодні на сесії з радістю сказати, що 44 мільйони виділено з обласного бюджету, а також будуть залучені кошти ДФРЛ-овські. Приблизно 60 мільйонів теж планується. Ми продовжуємо реконструкцію обласного кардіоцентру. До червня місяця ми відкриваємо кардіохірургію вже в бувшому лічсанлуприї або поліклініці. Операційні вже майже готові, закуповуються обладнання. Про те, чому був вибраний саме такий пріоритет і чому не всі підтримали його, поговоримо з Лілією Брухновою, представницею комісії з питань бюджету та фінансів Хмельницької обласної ради. Вітаю, пані Лілія. Добрий вечір. І з Анатолієм Панчуком, керівником депутатської фракції політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода» в Хмельницькій обласній раді. Вітаю, пані Добрий Анатолію. Пані Лілія, охороні здоров'я сьогодні додали 195 мільйонів. Чому така увага приділена галузі охорони здоров'я? Дякую за запитання. Хочу наголосити на тому, що частина коштів, а саме біля 50 мільйонів, це залишки медичної субвенції ще минулого року. Тому, в принципі, загалом виходить така велика сума. З обласного бюджету це є 122 мільйони. Чому така велика сума? Як сказав голова комісії з питань бюджету та фінансів Іван Васильович Ледуняк, тільки 44 мільйони ми заклали на будівництво Хмельницької обласної дитячої лікарні. Ще у 2018 році ця установа була включена як пріоритетна, і в минулому році на неї було виділено 30 мільйонів з обласного бюджету, і тому на цьому немає змісту зупинятися, щоб ми просто не мали, як знаєте, такий довгобуд фундамент. А потрібно її збудовувати, завершувати. І хочу вам сказати, що це, напевно, тільки початок. Тому що, коли буде йти розмова про медичне обладнання, устаткування, яке буде необхідно для функціонування цієї лікарні, то будуть, напевно, зовсім інші розмови. Пане Анатолію, ви поділяєте думку пані Лілії щодо того, що це важлива галузь? Ну, по-перше, я радий за те, що Хмельницька обласна рада приділяє таку увагу саме охороні здоров'я. Ми постійно, наприклад, ставили місто Хмельницький, де міська рада підтримує галузь охорони здоров'я поза межами того фінансування, яке надає їм держава. Це постійно дофінансовується там ліки на тумбочку, травматологічний пункт дофінансовується і інші речі, які фінансуються з бюджету міської ради. Тому це зрозуміло і правильно, що обласний бюджет допомагає
системі охорони здоров'я. Вирішувати нагальні проблеми. Звичайно, просто ну, на фоні тотальної нехватки ресурсів ми просто змушені це робити. Так. Бажано, щоб це давало, звичайно, центральний бюджет, але ми допомагаємо, адже люди хворіють і так, ну, так. треба їх рятувати. Знаєте, я би поставила трошечки інакше зараз не питання, а взагалі змістила акцент. Так. Мова не про те, скільки ми виділяємо, а яка потреба. Потреба із того, що потрібно, так, це ми, насправді ми досить мала. До цього питання ми повернемося про потреби. А зараз я хотіла би запропонувати послухати представників депутатських комісій, які на медицині, які підкреслили також, що на цій галузі треба акцентувати свою увагу обласній раді. Будь ласка. Вважаю, що це правильне рішення, оскільки будівництво дитячої обласної лікарні, кардіодиспансер та інші питання, які піднімаються, на сьогоднішній день насправді є в пріоритеті. Люди потребують якісної медицини, оскільки в цілому в державі відбуваються суттєві зміни, потрібно приділити увагу як на рівні держави, так на рівні обласних бюджетів, місцевих бюджетів і разом сформувати можливості для якісного оздоровлення нашого населення. Звичайно, я як з аграрної комісії, і бажано було б і на сільське господарство, тому що сільське господарство, воно якби наповнює бюджет. Але сьогодні левова частка віддається на медицину. Ну, це правильно, тому що сьогодні люди настільки обніщали. Ми вже бачимо, що велика кількість спеціалістів з охорони здоров'я, лікарів, медсестер виїжджають у Польщу. І сьогодні звичайні люди залишилися поза увагою. І тому це важливий крок, і я вважаю, що це правильно. У нас є дзвінок від глядача. Ще є глядач на зв'язку? Алло, добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Я проживаю неподалік міста Хмельницького і маю в житті таку проблему, на жаль, дуже велику. У мене двоє дітей з рідкісним генетичним захворюванням. І шановна пані Тетяна Василик, яку я зараз неожиданно побачила на екрані, дуже обіцяла мені передвиборні програми і прийняла заяву про те, що вона купить апарат для лікування, називається ендотон. Так та заявочка моя і пропала. Це одне. Друге, скажіть, що планує обласний відділ охорони здоров'я для людей з рідкісними генетичними захворюваннями? І чи будете видавати допомогу на дороговартісне лікування? Дякую. Дякую за запитання. Пані Лілія, ви зараз будете відповідати на це запитання? Так. Добре. Так, шановна пані, не знаю, як вас звати, але хочу вам сказати, якщо потрібна допомога на лікування ваших дітей, то ви можете звернутися не тільки до Тетяни Павлівни, а до інших депутатів обласної ради. Це перше. Друге, мною було підготовлено звернення, і депутати Хмельницької обласної ради його підтримали, щодо орфанних рідкісних захворювань, щоб збільшити на них фінансування на лікування, а також щодо соціального захисту цих як дітей, так і батьків, які займаються їхнім ну, піклуванням і вихованням. Тому що, як правило, ці батьки не можуть працювати, і відповідно в них немає певних матеріальних статків. Це два. І третє. Щодо того, чи будуть кошти на дороговартісне лікування. Так, ці кошти закладені в обласному бюджеті і зараз прийняті зміни. Ці кошти передбачені в департаменті соціального захисту. І вони є, мають місце. Прошу подавати документи відповідно до переліку і вам буде надана ця допомога. Я хотіла би уточнити. Рідкісні захворювання не так, я не знаю точну кількість, останні там кількість таких
дітей, людей з такими захворюваннями. Але виходячи з того, що це дійсно дороговартісне лікування, тієї суми, яка виділена, достатньо для того, щоб забезпечити хворих? Дивіться, в обласному, напевно, що недостатньо, тому що насправді медикаменти дорожчають. Люди мають повне право на те, щоб приймати медикаменти, які є оригінальними, а не дженериками і виготовлені в інших країнах. Але хочу сказати, що на оці рідкісні хвороби передбачено в даному бюджеті 3 мільйони гривень. Виділені безпосередньо на муковісцидоз, первинний імунодефіцит, ювенільний ревматоїдний артрит, лікування дітей, це харчування спеціальне для дітей з фенілкетонурією, також на бульозний епідеміоліз. Якщо буде потрібно врахувати ще якісь пропозиції, то я думаю, що ніяких немає питань. Ну і програма дороговартісного лікування також існує. Так, дякую. Пане Анатолію, ви очолюєте фракцію, члени якої утрималися на голосуванні, при голосуванні за цей додатковий бюджет. Уже на етапі обговорення в комісіях у вас було розуміння того, що ви не будете підтримувати цей проєкт? Дивіться, по-перше, ми є в цьому бюджеті позитивні речі. Але ми з початку своєї каденції говорили, що давайте ми розподілення капітальних видатків винесемо на окрему сесію. Так, нарешті, на четвертий рік нашу каденцію так сталося, це перший раз, коли обласна рада на окремій сесії розподіляє капітальні видатки. Друге, ми говорили, що давайте будемо голосувати по статтям. І тоді, якщо от є якісь запитання до окремих видатків, то будемо бачити, чи є консенсус і чи депутати будуть голосувати. Бо, звичайно, що потрібно підтримати охорону здоров'я, потрібно будувати дитячу обласну лікарню. Це незаперечно. Але в нас є претензії до того, як розподілялося 15 мільйонів видатків на соціально-економічний розвиток. Розумієте, 15 мільйонів поділили між окремими територіями. Ми постійно з року в рік пропонуємо, що говоримо, що є місто Хмельницький, так, це обласний центр, він має кошти. Але незважаючи на те, тут живе дуже багато людей, і обласна рада, і обласний бюджет не має самоусуватися від вирішення проблем. До прикладу, будівництво НВК на Озерній. Це новий район, який дуже швидко розбудовується. Там 10 чи 11 перших класів, розумієте? Там дітям нема. Це трошки інше питання. Ми пропонували, що давайте підтримаємо, допоможемо. Ні, наші пропозиції не враховані. То саме по дитячій міській лікарні. Там зараз конкретно, от які статті ви б не підтримали би, якби голосували постатейно? Соціальне розподілення. Медицина. Ми підтримали. Ви все підтримуєте? Звичайно. Ви просто хотіли, щоб розглядали постатейно, так. Окрема охорона здоров'я, окрема освіта, окремо цей соціально-економічний розвиток. Дозвольте зауважити одну річ. Прошу. Перед, якщо говорити конкретно про цю сесію, то насправді дуже добре, що це була окрема сесія бюджетна, на якій ми розглядали бюджет і саме зміни на 2019 рік. Так. Пане Анатолію, перед сесією проходили балансові комісії. І ми з представниками вашої фракції були на балансових комісіях, де розглядалися конкретно, якщо говорити по департаменту, я зараз не буду виділяти департамент охорони здоров'я, так як ми на ньому заакцентували з вами уже увагу, департамент соціального захисту. Кожний капітальний видаток на будинок-інтернат був розглянутий і нами був узгоджений, з нами, депутатами, як членами комісії. Кожний капітальний видаток департаменту соціального захисту. Тому що сьогодні говорити про те, що абсолютно непрозоро це розглядається, Ні, пані Ліда, ми не маємо права. Можливо, не зрозуміли. Я не кажу за соціальний захист. Я кажу на соціально-економічний розвиток. Виділено 15 мільйонів 564 тисячі гривень. Зокрема, і пішло Ярмолинецький район, реконструкція будівлі ДНЗ, і пішло. Я не проти цих закладів, розумієте? Так. Але, чому не враховується місто Хмельницький? Повернімося до медичної сфери.
Пані Лілія, яким медичним закладам додано найбільше коштів? Пріоритетним завданням було це онкологічні захворювання, адже кількість їх зростає з кожним роком, і тому на сьогодні наша область потребує закупівлі лінійного прискорювача. Його вартість сягає близько 70 мільйонів. Може бути співфінансування його, але ми також повинні передбачити і закладено обласною радою 10 мільйонів на закупівлю цього обладнання. Також, відповідно до того, щоб це обладнання було налаштоване і функціонувало, потрібні певні зміни, певні капітальні видатки, мають бути проведені ремонтні роботи в онкологічному диспансері. Також на це передбачені кошти. Ви знаєте, особисто наша політична сила акцентувала увагу на тому, щоб ми в цьому 2019 році, якщо говорити про охорону здоров'я, акцентували свою увагу на медичному обладнанні, на закупівлі комп'ютерної техніки, так як 2019 рік – це продовження реформи в охороні здоров'я, яке потребує автономізації закладів. І ми без того, що в нас буде належна комп'ютеризація і в цьому плані певна комп'ютерна система створена, ми не можемо. Тому на благоустрій території ми вважаємо, що потрібно виділяти кошти якнайменше. Але тим не менше 3,5 мільйони виділено на благоустрій обласної дорослої лікарні. Це продовження того фінансування, яке було ще в 2018 році. Хочу сказати, що велика кількість взагалі закладено, скажімо так, на медикаменти, на медичне обладнання. Це закупівля і стенд-систем, це закупівля кришталиків, ендопротезів, лікування тих чи інших груп захворювань. Тобто, в принципі, як ви бачите, сама сума говорить про те, що суттєво. Також ми з вами говорили про те, що медична субвенція, обласний бюджет, також і ще кошти з спеціального фонду, якщо я не помиляюся, охорони навколишнього середовища. Вони також підуть на облаштування очисних споруд в деяких комунальних закладах Хмельницької обласної ради. Я би хотів тут додати, що стосовно комп'ютерів, якщо державна зараз іде реформа медицини. Так. Якщо вони передбачають створення там реформування другого, третього рівня, то чому обласний бюджет має передбачати купівлю комп'ютерів? Якщо вони це запланували, то хай тоді фінансують, а ми ці кошти можемо виділити на ті самі. А держава не фінансує. Якщо обласний бюджет виділяє 10 мільйонів гривень. Можливо, додатково це часткове фінансування? Ні, вони не мають покладати на нас, вони мають фінансувати. Є реформа. Прорахували кошторис і запускаєте. А ми будемо фінансувати районні лікарні, допомагати. І так само той благоустрій. Та обласна лікарня вже років 5 тіями. Ви ж бачили там. Це просто страшно заходити в обласну лікарню і бачити те, що там, який там благоустрій. І тому все одно потрібно виділяти ці кошти. Рано чи пізно. Якраз комп'ютеризація передбачена на комунальні заклади Хмельницької обласної ради в сумі 5 мільйонів, це, по-моєму, якщо я не помиляюсь, 317 комп'ютерів, і 5 мільйонів передбачено на фінансування комп'ютерів центральних районних лікарень. Хочу сказати, що телемедицина, до речі. Так, це є виконання наказу Міністерства охорони здоров'я України, постанови Кабінету міністрів, які передбачають телемедицину і заходи, які з цим пов'язані. Розумієте, на сьогодні ми маємо достатньо гарну проведену реформу по первинній ланці. Вторинна ланка на сьогодні і третинна тільки починають вступати в стадію реформування. І якщо ми не забезпечимо на вторинному та третинному рівні належну комп'ютеризацію, у нас первинна ланка не зможе належним чином надавати медичну допомогу, так як консультації, які можна забезпечити в режимі телемедицини, не будуть проведені, тому що потрібна двостороння комунікація. Та ніхто не каже, що їх не потрібно забезпечувати. Йде мова про те, що хай центральні органи влади забезпечують виконання тих своїх наказів. А видали наказ, а ми маємо шукати кошти. У нас осінь по закону, так, вони правильно все зробили, але якби по-людськи
по стратегічно, то вони мають це фінансувати. Не треба спускати все на місцеві органи влади. Не потрібно. Восени була зустріч з міжнародними експертами та представниками Міністерства охорони здоров'я України у нас в Хмельницькій області, які сказали, що ми вам даємо, чітко пояснили, ми вам даємо рекомендації щодо реформування. Всі технічні засоби і фінансування ви повинні проводити на місцях. Пані Лілія, ви от зараз говорили як представниця бюджетної комісії. Так. Хочу до вас звернутися як до лікаря. Чи були якісь у вас особисті зауваження, як медика, до того розподілення коштів, яке фактично вже отримала медицина обласна? Ви знаєте, напевне, коштів ніколи не вистачить. Ну, хочу сказати, що в цьому розподілі мені багато що подобається і імпонує. Мені, ну, не те, що подобається, напевно, я неправильно висловлююся, а я задоволена тим, що ми на сьогодні з обласного бюджету підтримали нашу Хмельницьку міську інфекційну лікарню. Закуповується апарат експертного класу для проведення ультразвукової діагностики, що пацієнтів складних, які мають проходити певний інфекційний контроль, не буде вивозитися за межі цієї лікувальної установи, а зразу буде надаватися, ну, належним чином проведена діагностика в межах цієї установи. Я задоволена також, що враховані інтереси і тих осіб, які брали участь в проведенні антитерористичної операції. Також передбачені кошти в обласному бюджеті на ряд заходів для саме цієї категорії населення. Також з певними зауваженнями вже на засіданні нашої бюджетної комісії були враховані пропозиції щодо того, що в нас в області діє програма, яка передбачає одноразову компенсацію учасникам проведення антитерористичної операції, їхнім сім'ям та дітям щодо навчання в вищих учбових закладах різного типу власності. Також на це передбачено 500 тисяч. Ви зрозумійте, на сьогодні ми можемо мати масу зауважень, але насправді, якщо б у нас і ми мільярд розподіл робили такої суми, то її би не вистачило. Зрозуміло, бо ситуація з охороною здоров'я. Якщо говорити про онкологічну патологію, так, то це 10% від потреби. Це не стоїть на місці. Серцево-судинна патологія. Так. Як сказав представник департаменту, вже запускаються кардіологічні, ну, кардіохірургічні операційні. Пане Анатолію, в мене до вас таке питання. Коли буде наступне уточнення бюджету? Якщо зважати, як воно відбувалося в минулому році, то я думаю, що це буде вересень місяць. За результатами півріччя. Вересень цього року, так? Так, так. Ваша позиція залишиться незмінною? Якщо там не буде зауважень, не буде такого... Ну, у нас були зауваження, я вам сказав сьогодні, по розподілу соціально-економічного цього розвитку. Якщо їх не буде, то ми, звичайно, ну, так, проголосуємо. Але саме ідеальний варіант – це коли бюджет голосується по статтям, тоді кожна стаття окремо. Є якісь зауваження, проголосували там 50-60 депутатів, підтримали, все, питання знімається. Якщо не набере, ну, значить, зніметься. До вас, як до депутатів. Медицина цього року, сфера охорони здоров'я Хмельниччини отримала коштів більше, менше? Якщо зважаючи на інфляцію, кожен рік 12%, то там зростання відчутно і не було. Тому все дорожче, ліки дорожчають, а кошти, на жаль, ну, якщо збільшується, там не суттєво. І плюс частково обласний бюджет дофінансовує там державні програми, які мають фінансувати держава. Тому, на жаль, як вже говорилося, хоча б був мільярд, все одно цих коштів не вистачило. Щоб забезпечити на сьогодні потреби охорони здоров'я в нашій країні, нам потрібний бюджет оборонного комплексу близько 200 з чим-то мільярдів гривень. Медицина отримує в 3 рази менше. Тому ми профінансовані десь на 30% від потреби. Ті кошти, які розподілялися
Частина, ну це та частина, яка була зекономлена. Зекономили різні там залишки, були від різних департаментів і напрямків. Вони більшою частиною пішли на охорону здоров'я. Ну, дивіться, ні, трошечки не так. Якщо говорити про субвенції, то освітня субвенція пішла на департамент освіти та науки. Ага. А медична субвенція пішла на медицину. Але з обласного саме бюджету, вже власних надходжень, які ми мали, так, то, звичайно, тут перевага була у фінансуванні заходів, так, охорони здоров'я. Ну, і як результат, наша медицина обласна, охорона здоров'я, галузь, отримала додаткові 195 мільйонів гривень. А зараз ми будемо з вами прощатися. На все добре. До побачення.